Дія четверта сцена перша Верона келія брата Лоренцо. Брат Лоренцо, То слухай же, іди тепер додому Весела будь і згоду дай на шлюб, а завтра в середу, влаштуй все так, щоб уночі самі зостатись в спальні, з тобою няня завтра хай не спить. Візьми оцей фіал, як ляжеш в постіль, усю до краплі виперідено. І в тобі по жилах піде холод, і летаргічний сон тебе скоє, твій пульс замре, ні тіла теплота, ні дихання слабке, ніщо й ніколи не викаже, що ти ще жива. Троянди уст твоїх і щік зів'януть, обернуться на попіл неживий, очей твоїх зачиняться враз вікна так, ніби їх загородила смерть від світла ясного життя. Зомліє ситіло в тебе так, неначе мертве. І ось в такій подобі смерті ти пролежиш рівно 42 години і прокинешся, як від солодких снів. Коли ж уранці прийде наречений, щоб розбудити тебе, ти будеш мертва. Тоді тебе, як звичай наш велить, в найкращим вбранні у труні відкритій, перенесуть у старовинний склеп, де здавна спочивають каполеті. Тим часом, доки спати будеш ти, я сповіщу про все листом Ромео. Він з'явиться сюди, і разом з ним ми будемо ждать пробудження твого. І мантої Ромео тої ж ночі тебе з собою візьме. Вихід є, і від ганьби тебе він урятує, якщо несталість і жіночий страх не стануть на заваді смілій справі. Джульєта Одай же, дай, не говори про страх, брат Лоренцо, візьми йди, будь непохитна й дужа у рішенні своїм, я надішлю до манту і ченця з листом негайно і про все твого ромео сповіщу. Джульєта, любове, сили дай, у ній рятунок. прощай, мій, отче. Виходять, Після відвідин брата Лоренцо Джульєта повернулася додому спокійною і лагідною. Чим вельми потішила батька. У будинку Каполетті розпочалися приготування до весільного бенкету. Уночі Джульєта мала випити снодійне, яке дав їй чернець. Сцена третя. Кімната Джульєти. Джульєта. А що, коли цей трунок не подіє? Та ж силою мене звінчають з графом. Ні, ні, ти порятуєш, ляж отут, кладе поруч себе кинджал. А що як дав мені чернець отруту, щоб вбить мене підступно, боячись себе збезчестити, коли б відкрилось, що він мене з Ромео повінчав? Боюсь, що так, проте не може бути, бо ж він уславився святим життям. Ні, я не допущу лихої думки. А що як я лежатиму в труні, прокинуся у склепі надто рано, раніше, ніж туди Ромео прийде, щоб визволить мене. Жахлива мить, тоді я задихнутись можу в склепі, якого паща темна і смердюча, так і рідко дихає повітрям чистим, і вмерти там, ромео, не діждавшись. Або якщо я виживу, тоді, лиш уявіть собі. Навколо смерть і темна ніч, і це жахливе місце. О, гляньте, гляньте, там мій брат Тібальт, то дух його чигає на Ромео, який його рапірою вразив. стій, Тібальте, стій, я йду, Ромео, іду вже, йду, цей трунок п'ю за тебе. падає на постіль. Брат Лоренцо не помилився. Уранці наступного дня рідні вирішили, що Джульєта померла. У будинку Капулетті було оголошено жалобу.